Вечір буднього дня замість відпочивати мешканці п'ятиповерхівки за адресою Старокостянтинівське шосе 16 у Хмельницькому проводять збори. І старі, і молоді виступають проти того, аби в порожньому цокольному приміщенні їхнього будинку оселилося кафе. Ми не хочемо, щоб в нашому будинку розміщувалось кафе. Хай гламурне, молодіжне, нам воно не потрібне, тому що шум, музика, хоч нам попередили, що музики не буде, але я думаю, що молодь не буде ходити в кафе, де нема музики і алкоголя. У мене якраз вікно виходить туди і буде дуже заважати. Шум, гам, коли ще стояв ОПАК, там кондиціонери і постійно воно гудить, ну невиносимо. Кафе має розміститися у цьому приміщенні, з якого півроку тому виїхав черговий магазин. Торговельні заклади тут працювали роками, а от розважальний вирішили організувати вперше. Цю ідею тутешні мешканці зустріли в штики. Кажуть, їхня п'ятиповерхівка додаткового навантаження не витримає. Наш будинок дуже старий, 50 років йому. Він стоїть на плавуні з уклоном, дивіться, схилу, з уклоном він стоїть. І вже він має аварійний стан, тому що він дає усадку. Ми не хочемо, щоб нас перепланували і були машини, грюкіт, стукіт, тому що в нас 70% живуть пенсіонери, інваліди. Спротиву містян приватний підприємець, який орендував приміщення під кафе, не розуміє. Запевняє, його розважальний заклад нікому не заважатиме. Це кафе, как сказать, столового типа, то есть там не будет громкой музыки, это не дискотечный заклад, который он будет работать до 10, он аналогит весь центр в подобных заведениях, и люди живут. Міські посадовці аргументують тим же, кажуть, вірять підприємцю на слово. Були переконливі аргументи орендаря, який показав всі умови, розказав, що там буде забезпечено рівень шуму, і алкоголь там буде використовуватись елітний, тобто там не будуть люди-алкоголіки, які будуть портити вигляд і шуміти сильно. Це буде заклад більш сімейного типу для людей, які прийшли поговорити, і виконком, подивившися всі висновки, всі фотографії орендаря, прийняв рішення, що воно підходить. Мешканці п'ятиповерхівки вирішили виступити з місцевою ініціативою, аби довести власну позицію та не допустити відкриття кафе у будинку. Щоправда, договір оренди приміщення вже підписаний, кажуть посадовці, і розірвати його в односторонньому порядку вони не мають права. Анна Михайловська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.